Сьогодні зранку в одному з приватних будинків у селі Петрики пролунав вибух. Невідомий пакет підкинули на подвір'я помешкання, поблизу якого ми зараз знаходимось. Підозрілий пакунок отримав ректор Тернопільського національного економічного університету Андрій Красуватий. Пакет з невідомим містом вибухнув, щойно чоловік його підняв. На місце події одразу виїхали працівники поліції та піротехніки. За попередньою інформацією, пристрій встановили біля хвіртки близько 2 години ночі 4 вересня при вході на територію помешкання. На жаль, мав в собі вибуховий пристрій уражаючі елементи у вигляді алюмінієвих таких дротів, а також кусків цвяхів, інших деталей, які були явно направлені на спричинення тілесних ушкоджень. Потерпілих доправили до університетської лікарні. Стало відомо, у чоловіка важка травма руки. Він в операційній. Дружина отримала осколочні поранення. У поліції розповіли, що разом із вибухівкою на місці також виявили і записку. Подарунок від нас – «Моменто морі», ректор «Моменто морі». «Моменто морі» собі перекладати, знаєте, що це таке. Тобто це є погроза вбивством. Ми вважаємо, що сама подія була загрозлива для життя потерпілого і його дружини. Наразі правоохоронці розглядають кілька версій, зокрема замах на вбивство, вимагання коштів через особисті чи службові конфлікти. Людина, яка це робить, досвідчений спеціаліст, дуже обережний, тому що пристрій, коли він спрацьовує від детонації, ви собі уявіть, як його положити, для того, щоб він не спрацював в руках того, що був. Місяць тому вибухівку у вигляді пакунка знайшли на авто дружини екс-заступника міського голови Володимира Камінського. У поліції ці ситуації між собою пов'язують. Наразі поліцейські опрацьовують матеріали з камер відеоспостереження.